факти розкрадання службовими особами комунального підприємства «Жилкомсервіс» Харківської міської ради коштів цього підприємства, особливо великих розмірів. Зокрема, впродовж 2012-2014 років службові особи комунального підприємства «Жилкомсервіс» уклали низку договорів на постачання товарів, виконання робіт, надання послуг з підприємствами, які мають ознаки фіктивної підприємницької діяльності, перерахували на їх розрахункові рахунки 25 мільйонів гривень для подальшого переведення їх в готівку та заволодіння. Відомості про дане кримінальне правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дії службових осіб комунального підприємства «Жилкомсервіс» кваліфіковано за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, особливо великих розмірів. Досудове розслідування відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу проводить слідчий орган внутрішніх справ. Хочу звернути увагу, що більшість підприємств, яким були перераховані кошти комунального підприємства «Жилкомсервіс», на даний час або ліквідовані, або знаходяться в стадії ліквідації, або визнані банкрутами, або не перебувають за місцем реєстрації. Шановні, переходимо до питань, будь ласка, Андрій Антош. Чи вже оголошено про підозру комусь зі службових осіб приємств? На даний час про підозру нікому службових осіб не повідомлялося, оскільки кримінальне провадження розслідується всього 2 дні. А тоді ще одне уточнення. Якщо ці фірми вже, ну, скажімо, не існують, або не проводять діяльність свою, тобто і та злочинна діяльність комунального підприємства також вже припинена? На сьогоднішній день проводиться досудове розслідування, будуть встановлені всі особи, які причетні до цих оборудок. Орган досудового розслідування збере відповідні матеріали, а суд надасть оцінку діям служби. У меня тоже несколько уточнений, если позволите. Вы сказали о том, что все эти факты установлены после того, как началась проверка конфликта между КП «Вода» и «Облэнерго». Правильно ли я понимаю, что речь идет о деньгах, которые должны были КП «Вода» перечисляться через «Жилкомсервис» «Облэнерго»? Либо это деятельность «Жилкомсервиса» в разных сферах? Это в разных сферах деятельность «Жилкомсервиса», но... Однак причина заборгованості перед Харківводоканалом, я вважаю, однією з таких причин є саме перерахування цих коштів на підприємства, які є фіктивними. Якщо можна, скажіть, будь ласка, які услуги або ряд услуг повинні були ці фірми оказувати комунальному господарству міста? Це